Хто визнає мене перед людьми, того я визнаю його перед Отцем моїм Небесним. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Не можна прилучитися до будь-якої ідеології і не практикувати засади цієї ідеології. Не можна шанувати батька, а не слідувати, не йти його прикладу життєвому, його моральних, етичних засад. Дуже часто сьогодні в сучасному світі чуємо, що Бог так, церква ні. Засади декальогу, тобто 10 заповідей Божих, не зовсім пасують сучасній людині, яка демонструє, що вона вірить, однак все решту її не обходить. Сьогодні Євангеліє говорить протилежне. Хто визнає? А визнати – це не тільки слово, це дія, це життя, це піддатися тому законові, який проголосив Господь. Не можна вірити, а ігнорувати словом Святої Євангелії, котре є самим Богом. Слово, яке спасає, яке приводить людину до спасіння. Справді, ми сьогодні святкуємо, почитаємо у церкві хрест Господній. Сьогодні пам'ятка перемоги Христа. Цього хресного дерева, на якому Спаситель відкупив нас, усіх і кожного зокрема. Знамено в єврейській традиції знамено ганьби, ганебної смерті на Христі. Христос своєю силою, силою свого божества перемінив на воскресіння світу. І спасення в Христі, спасення через хрест, через власну особисту Голгофту. І ніхто не може прожити і спастися просто так, легко і без тривог і болістей. Господь ніколи не пошкодує нам нагоди поборотися за власну душу з його божественною силою. Хто визнає мене? Дуже часто приходять нам думки, і вони нуртують в суспільстві відношення до Христа. Ми бачимо, що стара добра, колись християнська Європа, навіть в католицькій Італії, почала своє відношення до Христа в суспільних навчальних закладах, забирати їх з приміщень. Стара добра Європа рівно ж має таке відношення до Христа. А історично похід з чесним деревом в Константинополі, коли там відбувалася епідемія,
патріарх Константинопольський з архієреями і священниками, взявши від цісарського двору частинку животворящого Христа, робили похід, робили моління, святили воду, обкаджували місто і підносили з кадильним димом свою молитву до Господа. І Христом перемогли недугу Константинополя. На цю пам'ятку сьогодні посеред церкви маємо хрест. І як знак нашої з вами перемоги над будь-яким лихоліттям. Справді, коли вперше побачив військовий хрест на мілітарній техніці України, щось аж тьохнуло всередині в душі. Ми повернулися, як цісар Константин, до знаку перемоги, до Христа. Хоча вже понад 1000 років ми прийняли хрест як знак нашої перемоги в часі хрещення, бо властиво якраз у цей праздник традиційно колись українське християнство святкувало пам'ятку хрещення Руси України. Тому сьогодні відновім у собі цей знак. Знову стартуємо по-новому своє відношення до Христа. Як до символу, як до знаку і як до ідеї спасення Бога нас, ним самим, через Його любов до нас, через хрест. Маковейські мученики. То так сьогодні в календарі церковному склалося, що похід хрестним деревом і мучеників макавейських. Нічого спільного макавейські мученики з маком не мають, ні з медом. Книга Макавеїв про це нічого не говорить, але ми маємо приклад дуже яскравий і потужний. Ще в 2 столітті до Христа, до нашої ери, старець Єлизар, якому було 90 років, і 7 юнаків макавейських, і мати їх Соломія. Коли почалися гоніння на правдиву віру староєврейську, цісар хотів знищити правдиву віру і заставити поклонятися божкам і йому як богові. Старець не піддався. Він був замолодь. Він казав, якщо він спокуситься, що про нього скажуть молоді? Ті, що прийдуть після нього. Знищили його. По черзі знищили 7 маковейських юнаків. Останнього залишили. Думали, що похитнеться мати і переконає наймолодшого, найдорожчого. Про це вона була непохитна. Просила витримати, щоб зустрітися з братами у Божому царстві. Так сталося. 2 століття до Христа. Ці мученики є нам прикладом стійкості, витривалості у правдивій вірі.
Може, сьогодні нас ніхто не заставляє під карою смерті відректися від правдивої віри. Але пропозицій дуже багато. Таких дуже легких, таких дуже, здавало бися, неважливих, але суспільство, людина сьогодні тратить віру. Тому молімося, поклоняємося Богові, який віддав за нас життя на Христі, про нашу з вами витривалість у добрі, у гідності, у вірі в Боже Слово, Його заповідях, у тому, що Бог живий, помер за нас, але воскрес, щоб ми разом з ними були там, де Він. Слава Ісусу Христу!